В Україні ще 3 роки тому обирали найкращі громадські туалети. У столиці провели конкурс на громадську вбиральну взірець. Звання найкращих дали одразу кільком установам із туалетами. Серед них театр, парк, ресторан і навіть КМДА. Яка ситуація у Кропивницькому? Чи є з чого обирати? Та в якому вони стані? Дізнаємось далі. І вон туди в угол, і вон ця вся стінка, і от сюди. 79-річна Валентина, мешканка будинку по вулиці Євгена Тельнова, 11. Жінка вкрай обурена тим, що майже під її вікнами люди справляють природні потреби. Чоловіки, жінки та навіть діти не знаходять туалетів поруч, тож справляються у закутку будинку. Коли відкриєш вікно, так залітають зелені от такі здорові мухи. Ставлять машини, цілий день катаються, приїхав, надобності треба виконати. І вони прямо мочаться все під забором. Іде жінка з дитином, дитинок захотів в туалет, а туалета ж нет. Встали от під тим деревом, воно було, зараз обрізали немножко, а то воно було до самого полу. От вони туди заходять, собак заводять. Ну, в общем, всі нечистоти, всі у нас. Фактично, у центрі міста є одна безплатна громадська вбиральня у Ковалівському парку. На фасаді графіті облуплені стіни. Зайшовши всередину, бачимо 2 входи для жінок та чоловіків. Тут давно робили ремонт, але справити потребу тут все ж таки не огидно. У дендропарку, наприклад, туалет з усіма вигодами, але за вхід беруть 10 гривень. Вітаю. Скільки коштує у вас збирання? 10. Якщо ж вам припекло просто неба, не раджу справляти потребу у хащах. Слід пам'ятати, така природна діяльність тлумачиться як дрібне хуліганство і розглядається як адміністративне правопорушення. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, справляння природних потреб у непризначеному для цього громадському місці може визначатися як дрібне хуліганство, відповідальність за яке передбачена статтею 173. Скоєння зазначеного правопорушення тягне за собою накладення штрафу від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або громадські роботи на строк від 40 до 60 годин, або виправні роботи на строк від 1 до 2 місяців з відрахуванням 20% заробітку, або адміністративний арешт на строк до 15 діб. А от чи вистачає вбиралень містянам Кропивницького, та чи знають, де вони знаходяться, ми дізнавалися просто неба. Доброго дня, ні, не знаю. Не знаєте, так? Да? Реально не знаю. І безкоштовні? А якщо от припече, куди будете йти? Додому. В кафе. Не вистачає вказівок, де вони знаходяться. Не вистачає інформації навіть в тих же соцмережах, Інстаграм, там, де знаходиться більшість молоді. Та взагалі нормальні вбиральні. Ну, як сказати? Ну, в депоті зараз нова вбиральня, геть комфортно, геть добре. Платні. В дендропарці я теж не ходжу, а в центрі, біля скверику, то там, мені не дуже подобається. Чесно кажучи, ні. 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 Знати, володіти. Якщо в депоті. Розкоштовуватися своєю мовою. А взагалі, як опишете ситуацію, от, можливо, були такі випадки, що допекло і куди ви йшли? Поранених. Та ні, не було такого. Терпіли і додому йшли. У великих закладах торгівлі знайти вбиральню можна безпроблемно. Безплатний доступ до туалетів, кафе та ресторанів можливий за згоди їх власників, бо це заклади приватної власності. А от щоб не відставати від столиці, треба ініціювати загальну доступність вбиралень, кафе і ресторанів, ухваливши відповідний місцевий акт. Район великий, всього багато. Магазини, що тут тільки нету, а цього туалету нет. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN.